Полтава-Франкфурт. Ми свої зобов'язання виконали. Ні. Тепер. Далі. Я прошу, вибачення. Ви його не зробили. Ви його не зробили. Наступний аспект. Соціальний. На базі 50-ї аптеки робили 5% прибутку тільки для того, щоб хлопці воєнні АТО скористалися цим благом держави. Для того, щоб ми мали спроможність, хлопці мали спроможність купити дешеві ліки. А тепер саме головне, Гена. Тобі весело, так? Геннадій Анатолійович. Популізмом не займайся. Слухай, сьогодні зранку, Геннадій Анатолійович, мені прийшла смс-очка. Ще я буду займатися далі питання. Будуть питання до мене і до моєї сім'ї, Геннадій Анатолійович. Загрався, Геннадій Анатолійович, трошки, так? Не зрозумів. Тепер, далі. Ідемо далі. Хочу сказати, друзі, що фінансова ситуація на вашому підприємстві, друзі мої, зведе до банкротства. Хто хоче банкротити його? Скажіть, Геннадій Анатолійович. Я бачу, що зараз із робочої наради зробили шоу Геннадій Анатолійович і Василь Григорович. Два чоловіка, які ходять на кожне засідання. Хто вас фінансує, друзі? Мене через... Да. Мене не через... О, почуйте. Наступне. Я ініціюю. Фінансові інспекції. Ви мені задали питання. Що підприємство? Держава Україна. Я ініціюю звернення до прокуратури з приводу ситуації, яка зараз склалася на Полтаві-Фарм. І я написав заяву до СБУ з приводу того, погроз на мене і моїй сім'ї. Геннадій Анатолійович. Супер. Тому я вважаю, що ця дорога зараз закрита. Тому що це шоу перетворили наші лапка. Общественники, я буду розмовляти з вами в іншому кабінеті і при адвокатах. Дякую. Вони балакають. А куди ж ви тикали, шановні? Я тут. А ті послухайте мене, будь ласка. А потім я вас послухаю, добре? Тільки ті хочу. Підприємство «Полтава-Фарм» на сьогоднішній день. Одно із самих проблемних підприємств, тому що влада... Послухайте, ну, ви хочете... Прошу вам, слухайте. Ібо лакомний кусочок. Ну... А ви не хочете людей послухати? Щоб ви розказуєте... Геннадій Анатолійович! Послухайте людей! Ви! Людей! Представляєте кого тут? Я кого? Да! Людей! Людей? Людей представляють профспілки! Людей представляють робітники, людей представляють роботодавці, людей представляють депутати. А ви хто? Останній бастіон. Останній бастіон? Геннадій Анатолійович. А тепер послухайте ви сюди, мене. Пожалуйста. На сьогоднішній день ідуть прямі погрози до керівника. Якщо ви ще раз скажете слово, я вас, Геннадій Анатолійович, просто далі. Да не просто, да не просто. Ви українською мовою, шановні. Українською мовою. Держава не мовою, будь ласка. Добре. Є слово «пахабарник». Так що ви не добріше. Ви чули «пахабарників» слушати? Почули. Конечно ж, почули. Пахабарник, куди пішов? Куди пішов? Тільки, так що робоштувало, чи так куди? Я вам хочу сказати, що не ви. Прекрасно знаєте, що нічого цікавого на сьогоднішній день нема в аеропорту і нема в інших комунальних підприємствах. Як нема, Андрій Анатолійович? І вас там немає. На що ви хапали? Але сьогодні, коли ми питаємося навести порядок на підприємстві «Полтава-Фарм», і ми хочемо вивезти. Вам ніхто не надав слова. І на сьогоднішній день яка проблема? Нам не потрібно, не важливо, хто буде керівником. Бо я вам кажу, не важливо. Важливо інше. Важливо те, щоб ця людина була відкрита. Щоб всі закупки були прозорі через інтернет. Щоб на сьогоднішній день вся робота, яка йде, була абсолютно зрозуміла як громаді, так і виконавчій владі. Але на сьогоднішній день є незрозумілі пункти цієї роботи. І коли починаємо виясняти проблеми, які виникають на підприємствах, збитки, які сьогодні... Остатки на складах! Я буду, я попрошу за це. І тут коли розпочинається цей процес,
Та ви що? Добре. А ви що ви зробили? Що ви розказуєте? А ви вдячні. Керівником цього підприємства. Шановні друзі, я вважаю, дозвольте мені надати деяку інформацію, бо, знаєте, я бачу тільки що Олександра Юрійовича, на превеликий жаль, ви знаєте, як кажуть, а що синичка там мовчить, та сорому сховалася кудись. Ви бачите, куди він побіг. Так от послухайте мене, шановні. Рівно 13 грудня, рівно 13, по-перше, ви пам'ятаєте, як намагалися просунути за конкурсом свою людину. Не вдалося, громадськість відстояла. Потім дійсно ми зустрічалися з Олександром Юрійовичем Бєленьким, і дай Бог йому здоров'я, він пообіцяв нам, що це буде чесно. Ну, знаєте, сказати до політики все дуже важко, бо чесний політик – це якийсь нонсенс, ви розумієте самі. Звичайно, він сказав, я поставлю туди свою людину, отака кристалева чиста, чиста людина, яка проконтролює, яка зробить, яка... Да, контроль потрібен, шановні, без сумнів. Контроль потрібен і потрібно дійсно поставити туди спеціаліста, кваліфікованого, який зробить висновок, нема питань, це правда, можливо, таке і потрібно бути. Бо кожна влада повинна розібратися своїми кадрами, це абсолютно нормально. Але давайте дивитися трошки глубже. 13 числа. Ми з Олександром Лещенко були в кабінеті, і він нам клятвенно сказав, я поставлю таку людину, чесніше не буває, кришталевіше не буває, це моя людина, перевірена віками, я за нього голову відсікаю. 13 грудня призначили пана Майборзу Дмитра Івановича. Чудово, ми не знаємо, хто це, що це, заходимо. Заходимо на сайт, дивимося, Майборда. Дмитро Іванович, місце роботи Державної екологічної інспекції міста Києва, в якому році, в 11-му році, на чому затримали. Так, позбавлення волі на срок 5 років і позбавлення права обіймати посади в органах державної влади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських обов'язків на сроком 3 роки, ну вже минуло, ви розумієте, з конфіскацією всього належного майна, крім житла. Шановні люди, після нього рік тому назад тільки ще полиця, де він лежав, ще тепла у нього там, в тюрмі, ви розумієте самі. Але це у нас кришталеві честі. І банда Петра Порошенка привезла свого смотрящого і посадила туди. Про те, що я кажу не конкретно, що це смотрящий саме, я звертаю увагу. По-перше, цей смотрящий живе в гостинічному номері, який коштує 1000 гривень в день, в ніч, отримуючи 11 гривень. 11 тисяч гривень заробітної плати. Скажіть, будь ласка, це що він, альтруїст чи що, скажіть, будь ласка. Це перше. Що суботи, неділі він їздить на Київ. Таким чином, з 13 числа, 18 числа його не було в понеділок, 19 він прийшов до обіду. 1 числа лютого він цілий день не було, його це понеділок, 2 числа він... Шановні, пан Пісоцький рівно сказав, що зараз іде спроба рейдерського захоплення підприємства. Саме через це була введена посада першого заступника, введена ця одіозна людина. Зараз ця одіозна людина вимагає створення нових посад на ключові, на ключові посади. Він туди ввести людей, а там бухгалтерія, там склад, поставки, додаткові, у нас нікуди дінь, гроші дівають, додаткові посади. Для чого це робиться? Для того, щоб туди ввести цих людей, а потім працівників цього підприємства прибрати, і готова схема є рейдерське захоплення підприємства. Саме ця мета, Пісоцький тільки що сам підтвердив. Дякую. Я вибачаю, шановні, два слова, бо я забув, записав. 12-го в п'ятницю, в цю п'ятницю, було видано наказ Держмайна, в який зобов'язали підприємство призначити 4 своїх заступників або співробітників, а також право підпису людині, яка нічого не тямить про змістівки, але буде виконувати забаганки обласної ради. Ви самі розумієте, для чого це зроблено. Тому і ви бачите, що йде рейдерське захоплення підприємства. Це більше того, вихід з протоколу загальних зборів представників трудового колективу Полтавського обласного комунального підприємства «Полтава-Фарм».
18 числа. Представники структурних підрозділів ФОП-Фарм, виражаючи стурбованість трудового колективу, виклики наступних. Перше. Посада першого заступника директора підприємства була введена без попереднього обговорення з узгоджувальною радою підприємства та не має економічної необхідності. Друге. Продовж всього більш ніж одного місяця роботи на підприємстві особа, яка її займає, має борода, не проявляв ніяких здібностей та не приніс користь у підприємству в цілому. Обласної адміністрації. Ви розумієте, не можна йти проти волі людей, які працюють на цьому підприємстві, бо це підприємство належить всім нам. І вам теж, ви це розумієте. І нам всім. Моя там двері, його ручка, там його вікно. Шановний, це наше підприємство, ми його не дамо ображати. Дякую. Він свою долю взяв тінгами. Дякую. Я сьогодні... Перепрошую.